Розпочалася сесія з розгляду питань щодо передачі бюджетних установ, розташованих у населених пунктах Рожнятівщини і Долинщини, до комунальної власності Долинської міської, Рожнятівської, Перегінської, Вигоцької, селищних, Добівської, Спаської і Новицької сільських територіальних громад. Також на сесії депутати прийняли за основу рішення про регламент районної ради. Відтак внесли зміни до районних бюджетів Калущини, Долинщини і Рожнятівщини на поточний рік. Були внесені зміни щодо складу до постійних комісій районної ради. На сесії розглянули районний бюджет на 2021 рік. Як зауважила начальник фінансового управління райдержадміністрації Людмила Федун, доходи районного бюджету у 2021 році становитимуть 87 тисяч 700 гривень. Таку ж суму передбачено і у видатках, у тому числі видатках загального фонду районного бюджету. Оборотний залишок бюджетних коштів районного бюджету становитиме у розмірі 500 гривень, що становить 0,57 видатків загального фонду районного бюджету, а резервний фонд районного бюджету у розмірі 700 гривень, що становить 0,80 видатків загального фонду районного бюджету. Уся сума доходів – це сплата за оренду комунального майна. Прогнозний загальний обсяг видатків районного бюджету на 2021 рік визначено в сумі 87 тисяч 700 гривень. 87 тисяч пропонується направити заробітні плати працівникам районної ради. Оплата праці, яких передбачається відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268. Також пропонується передбачити резервний фонд районного бюджету в розмірі 700 гривень, що становить 0,8% загального фонду районного бюджету. Варто зазначити, що з 1 січня 2021 року усі територіальні громади перейдуть на прямі бюджетні відносини з державним бюджетом, оминаючи районний. Як повідомив на сесії районної ради головний бухгалтер даної установи Олег Маліборський, незабезпечення видатків на утримання Калуської районної ради у наступному році становить 7 мільйонів 742 тисячі гривень. Бюджет на сьогодні, на 2021 рік, він не відповідає викликам часу. Однозначно, ті на сьогодні доходи, які враховані у дохідній частині бюджету, вони не відповідають тим викликам і тому стану речей, які на сьогодні потребують видатки районного бюджету. Тому я думаю, що ми чекаємо певних дій з боку держави для врегулювання даного питання, аби ми могли забезпечити елементарну роботу і апарату районної ради, і тих установ, які на сьогодні залишиться у віданні районної ради. На сесії було розглянуто ряд інших важливих питань життєдіяльності району.